Пригощайтеся. Пригощайтеся морозивом. Так, Лілічка, ти хотіла морозиво? Так, ти собі шоколадне. Я взяла шоколадне. Мені подобається. А твоє? Це може тривати. Як вам на смак? Хто хоче сказати? Це дуже смачно. Mm-hmm. Вкус дуже ніжний, мені дуже подобається. Дуже смачний, але якась така цікавинка в ньому є. Як ви вважаєте, з чого зроблено це морозиво? Більше всього відчула шоколадний смак. Єсть какао, молочний привкус, орешки я увиділа і чим-то мені халву напоминає. Варіант. Да. Ну а як ти вважаєш, що тут має бути якась родзинка? Каша! Я в шоці. В житті просто не скажеш. Це такий спосіб нагодувати дитину кашею. Це можливо, тому що я, в принципі, кашу люблю, то мені смакує надзвичайно. Мої дикі... Андрій та Діана. Та, розшифруй, будь ласка. Каші категорично відмовляються їсти в будь-якому взагалі вигляді, тому я не знаю, як вони подивляться на це морозиво. Пам'ятаю ті часи, коли я вмовляла Влада з'їсти кашу, а він казав ні, я маскувала її варень. Якісь соуси. Він завжди казав, ні, я не буду її їсти. Тому це морозиво, це просто порятунок для батьків. Хто це зробив? Олег Ковальчук та його син Марк сьогодні у мене в гостях. Браво! Марк, привіт! Як добре, що ти сьогодні з нами. Скільки тобі рочків? Шість. Шість. Ти у дитсадок чи вже у школу ходиш? Ще в садику. В садику. Подобається тобі там? Да. Коли батько був у майстер-шеф, ти вболював за нього? Да. І як ти вважаєш, він мав бути переможцем? Да. Молодець. У мене виникла ідея створити морозиво саме на основі каші. У мене Марк з дитинства не дуже їх любив. Сьогодні я буду використовувати кашу, яка називається булгур. Можна замінити або пшоняною, або рисом. Тобто це ті крупи, які добре розварюються. Нам потрібна крупа 300 грам, нам потрібно кардамон, який ми додамо до каші при варці, нам потрібно яйця, ягоди свіжі, горіхи, какао-порошок і ванільний цукор. І, звісно ж, вершки. Угу. Марк вже знає, що це морозиво з каші? Він знає, тому що ми вдома вже готували таке, і ми використовували тут ягоди, ми використовували банан. А вперше, коли він куштував, він зрозумів, що це з каші? Ні, він не зрозумів. Дитині головне, щоб це було холодне, щоб це було ще на палості. І солодке. Солодке. Діти люблять солодке. Перше, що нам потрібно зробити, це зварити кашу з додаванням кардамону. Я заздалегідь вже відварив її, потрібно переварити її сильно, потім вибрати весь кардамон, звідси відварений, а далі відправимо все в нашу кухонну машину і перебити. Яке співвідношення води та булгуру при варці? Один до двох, навіть можна трішки більше, тому що нам переварити. Треба переварити. Для чого я додаю кардамон? Кардамон віддає аромат. Щоб не впізнали кашу, щоб не відчули її смак. Я просто стосовно каші скажу так, що у мене ні чоловік, ні Діана кашу не полюбляють. От вони її впізнають скрізь. От які б страви я не намагалася готувати, щоб якось цю кашу якось там так замаскувати. Замаскувати, десь сховати, не знаю. Все одно вони її впізнавали. Каша! Каша! Тоді нам потрібна Діана та Андрій, щоб довести, що смак каші не відчувається у морозиві. Вони обов'язково прийдуть, і мені надзвичайно цікаво побачити їхню реакцію. Тому що вони відчувають кашу скрізь. Ось якщо Діана скаже, що каші там немає, тоді повіримо. Основою кожного морозива є крем англіяс. Готується із жовтків, вершків, цукру та ваніліну. Поєднувати інгредієнти ми будемо на паровій бані. Яйця не дадуть морозиву кристалізуватися. Воно буде більш пластичним, еластичним. Марк, давай ти мені допоможеш почистити ось ці ягоди. Чудова робота, але є шанс, що тільки хвостики і залишаться. Да. Бо смачна полуниця. А ти допомагаєш взагалі татові на кухні під час, коли він готує? А що ти робиш? Розповідай, будь ласка. Ріжу. Ріжеш? А що ти вмієш різати? Банан. О, молодець, ось так. Тик-тик-тик. А хто краще готує, смачніше? Мамо чи тато? Разом. Разом? Дитина дипломат. Я відділяю жовтки від білків. Після три жовтка я візьму 400 мл наших вершків. Морозива можна з'їсти багато. Але все ж таки хочеться, щоб разом з морозивом якісь були інші корисні інгреді. Речі, корисні. А з іншого боку, коли ти робиш морозиво самотужки в домашніх умовах, і ти знаєш, що там все домашнє, що ти без туди... барвників, да, без консервантів, звичайно, то тоді його точно 100% можна з'їсти багато. Угу. А влітку так хочеться, щось прохолодненько. Зараз я поставив
нашу основу для крему англіс на парову баню. Я взяв, додав до жовтків 50 мл вершків. І зараз я добавлю ще ванільний цукор сюди. Потрібно постійно помішувати. Бо збіжаться жовтки. А разом спортом ви займаєтеся? О, наша сім'я спортивна. Є у нас режим, правда, Марк? Розкажи, які ти вправи робиш? Розжимаюсь. А скільки разів ти можеш віджатися? 3 підходи по? По 10 разів. Далі що ти робиш після отжимання? Прес. А потім? Планку. О, це його любима планка. Крем практично готовий. Далі ми це відставляємо. Охолонити? Так, да, хай трішки охолоне. До речі, при вимиканні варильної поверхні спеціальний датчик попереджає, що конфорка ще гаряча. Це береже нас від опіків. А зараз ми вернемося до нашої каші булгур. Вона надзвичайно корисна, вона дуже багато має вітамінів. Я як сам спортсмен дивлюсь за своїм раціоном, за режимом. Дуже добра ця каша, крупа, Надю, для тих, у кого слабий зір. Для імунітету допомагає. Зараз я це все відправляю в нашу чудову кухонну машину і починаємо перебивати все. А там ми у каші відчували такі крупиночки маленькі. Це горіхи, мабуть. А, це горіхи. Тобто каша там однорідної консистенції, а ми відчували горіхи. А, так. Тут у мене 300 грам каші і ще 400 мл я сюди додаю вершків. За допомогою нашої кухонної машини ми зможемо подрібнити булгур до потрібної нам консистенції. Без зайвих зусиль. Слухайте, а вам не здається, що каші таки забагато? Мої відчують. Ні, не багато. Ну це так, вам, якщо ви... Турботливий батько. Та ні, не ти... багато, їж. Їж. Я думаю, що зараз ми таким чином зробимо, що якщо мій Марк не помітив, то ваша Діана точно не зрозуміє, що там каша. А на запах вони її не можуть впізнати? Діана ще та персона. Це ми перевіримо. Кардамон, він перебиває. Так, так. У нас в родині каші їм лише я. Андрій з Діаною чомусь відмовляються їсти. Можливо, це гени. Андрій з дитинства не полюбляє каші. Його мама так само каже, що я не могла його в дитинстві нагодувати кашею. Зараз наша каша, ось ми бачимо, перебилася, повністю поєдналася із вершками. І, звісно ж, зараз нам потрібно додати наш крем. Все, ми закінчили. Зараз ми нашу масу розділимо на дві частини і зробимо два різновида морозива. Одне з какао та задуванням горіхів, а інше з нашими ягодами, які почистив Марк. Давай. Дякую. Молодець. Тобі. Поїхали. Марк, а тобі яке морозиво більш до вподоби? Шоколадне або з ягодами? З ягодами. З ягодами, молодець. А горішки подрібнити? Можна, Надю, подрібніть. Давай, мені допоможіть. Я теж хочу допомогти. Марк, а ти, я знаю, ти ж у мене вмієш уже і нарізати, і все. Ти міг би порізати маленькими клубнічку. Давай. Ну, я не знаю, я морозиво доїла. Це, мені здається, комплімент гарний. Молодець, ти поїла каші насправді. Скажи. Гарна дівчинка. Ти бачиш, який гарний може бути навіть сніданок зранку, влітку. А ще, якщо ви були уважними, ви побачили всі, що я не додавав сюди цукру багато. До речі, а це вже говорить про те, що це морожене вже є більш кориснішим. В принципі, воно може зберігатися в морозилці. Певний час. Лілю, десь 3-4 неділі. Чудово. Навіть борщ не може конкурувати з цим. Так, морозиво з борщу. Так, це гарна ідея. Надю, вже горіхи є? Є. Да, будь ласка, взяти, додавай, да? Звичайно. Так, одну візьмемо, горіхи додамо. Який ти молодець, ви дивіться, як він подрібнює гарно. В одну я додаю какао. В залежності дивимося від маси, тобто десь грам 20-25. Перший різновид вимішую. А ти любиш кашу взагалі? Ні. Ні? А що ти любиш? Морозиво з каші. А морозиво з каші любиш, так? Молодець. Зараз в іншу частину я додаю ягоди наші. Так швидко ми приготували. Дуже важливо на кухні, з яким настроєм ти все це робиш. Коли ти робиш з любов'ю, з гарним настроєм, почуттям гумору, то мені здається, що будь-яка страва, вона набуває якогось такого особливого домашнього смаку. Так, ну тоді в мене питання, а чому ж ти з гумором не готувала кашу, щоб Діана її їла? Мені не допоміг ані гумор, ані любов, нічого не допомагало, коли Влад казав, я кашу їсти не буду. Тому я до тебе і прийшла. О, бачиш, а я до Олега звернулася. Ти знаєш, ми завжди готуємо весело. Ну що, розливаємо по формочкам, розкидаємо, так? Я думаю, що і Марк нам зараз допоможе, і я візьму участь у цьому. Теплі зустрічі з друзями завжди сповнені радості і дарують наснагу. З друзями можна поділитися рецептом страви, щойно приготованої на домашній кухні. Приємно, що сучасна кухонна техніка допомагає приготувати смачні ласощі швидко
Тому в нас залишається більше часу на спілкування. Мені вже кортить дізнатися, що скажуть мої дики. Ну, рецепти запам'ятала? Якщо моїм не сподобається, то принаймні для себе буде робити таке морозиво. Так, так. Жодного натяку навіть на запах каші тут немає. Немає, так. Уявляєш собі? Ранок. Ну, ще набираємо. Дитина приходить на сніданок і така думає, ага, думає, зараз кашу. І тут, будь ласочка, морозиво. Покуштуй морозиво. Оце мама в мене класна. Угу. Беру паличку і ставлю. Ти молодець. Чуєш, які оплески? Це для тебе. Слухай, Марк, а ти полюбляєш танцювати? Бо Діана дуже гарно танцює, вона чемпіонка вже. Да. Так? А які танці любиш? Які-небудь. Ну, та ми завершуємо з морозивом. Воно застигне в морозилці, а потім будемо куштувати. І найцікавіше, чи відчують Діана і Андрій кашу у морозиві? Я зараз нагадаю рецепт. Для морозива з каші вам знадобиться каша, булгур, вершки, яйця, спеції, полуниці, какао та горіхи. Кашу відваріть з додаванням спецій. Збийте кашу з вершками. Жовтки з вершками та ваніліном помішуйте на водяній бані протягом 5 хвилин. Додайте крем до збитої з вершками каші. Збийте. Додайте в масу начинку – ягоди, горіхи або какао. Розкладіть у форми, креманки чи одноразові стаканчики. Поставте у морозильну камеру на годину. Морозиво готове! Ліля! Я просто в передчутті, я надзвичайно хвилююся, тому що мені дуже хочеться, щоб Діані сподобалось, особливо Діані, тому що ну, ні для кого не секрет, як важливо дітям все ж таки їсти кашу і отримувати ті необхідні вітаміни. Знаєш, для того, щоб твоє хвилювання не передалося ані Діані, ані Андрію, потанцюємо. Залишайся там, знаєш так, і не впливай навіть хвилями. Добре, я не буду. А до нас приєднуються Андрій Дикий та Діана. Діана, познайомся, це Марк. Марк, це Діана. Привіт. Так, ну що, хочеш морозива? Ми приготували. Пригощаємо. Будеш? Андрій, пригощайся. Нічого собі. Глаза розбігаються. Посмотри сюди. Ти якою будеш? Є ягідне, так. Тоді є шоколадне, можна? Таке ж смачне. Мабуть, ще трішки смачніше. Ну як? Так, дуже вкусно. А з чого зроблено? З мороженого. Що за питання Надя ставить? Морозиво зроблено з морозива. Ну так. Молодець! Тут є такі... Горішки? Штучки. Штучки какие-то, да. Цибуля не варто. Ну каліть, що здесь? Діана, а як тобі морозиво, доця? Дуже смачно. Смачно? Слухай, вау. А мама казала, що ти ну, не полюбляєш щось їсти на сніданок, коли вона готує? Кашу. Кашу не любиш. А, до речі, Ліля сказала, що і ти кашу не полюбляєш з дитинства, і зараз вона не може нагодувати тебе кашею. Да. Це морожено з кашею. Да ладно. Це морожено. Серйозно? Серйозно. А що ж за каша здесь? А ну дай, я твоє попробую, дай. Вона. А ти татина. Ну, бачите, як? Шоколадне та ягідне. Дінулечка, як тобі? Тільки чесно. Смачно. А яке смакує більше, оце чи татове? Ягідне чи? Оце ягідне, так? Ягідне. Мені так само. І мамі. Так. Діти люблять, все коли ягода присутня. Родичі, родичі. А ти відчуваєш, що там каша є? Морозиво не може бути каша.